Дайте Марію з Віфанії. І коли він був у Віфанії в домі Симона Прокаженого, коли він сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину з миром з нарду дуже дорогоцінного. Вона розбила коробку і вилила йому на голову. І були деякі, що обурювалися в собі і казали, навіщо ця марна трата миро. Його можна було б продати за понад 300 пенсів і роздати бідним. Вони нарікали на неї. І сказав Ісус, залиште її. Чому ти її турбуєш? Вона добре вчинила для мене. Бо вбогих завжди маєте з собою, і, коли захочете, можете їм робити добро, а мене не завжди маєте. Вона зробила, що могла, наперед прийшла, щоб помазати моє тіло на поховання. Істинно кажу вам, де б не проповідувалася ця Євангеліє по цілому світі, говоритимуть і про те, що вона зробила. На пам'ять про неї. Марк 14, від 3 до 9. Тільки Ісус Христос рятує. Вона породить сина і дасть йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Матвій 1:21. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Іван 3:16. Каже йому Ісус, я дорога, і правда, і життя, ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене. Іван 14:6. Немає ні в якому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би ми мали спастися. Дії 4:12. Бо я передусім передав вам те, що я також отримав. Що Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням, і що Він був похований, і що Він воскрес третього дня згідно з Писанням, 1 Коринтян 15, від 3 до 4. В ньому ми маємо відкуплення через Його кров. Прощення гріхів за багатством Його благодаті, Ефесянам 1, 7. Це чотири істини, які ми повинні повністю зрозуміти. Один. Бог вас так сильно любить. Він хоче, щоб ви мали вічне життя на небі з ним. Бо Бог полюбив світ, що дав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Іван 3:16. Він хоче, щоб ви мали повне і змістовне життя з ним. Злодій приходить красти і вбивати і нищити. Я прийшов, щоб вони мали життя. І щоб мали з надлишком. Іван 10:10. Зважаючи на це, багато людей не відчувають осмисленого життя і не впевнені, чи мають вони вічне життя, тому що... 2. Людина грішна за своєю природою, тому він відділений від Бога. Всі згрішили, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, Римлянам 3:23. Погрошолюбство є корінь усіх зла. 1 Тимофія 6:10. Заплата за гріх – смерть. Бо заплата за гріх – смерть. Римлянам 6:23. Біблія визначає два види смерті – фізична смерть. І як людям призначено один раз померти, а потім суд – Євреям 9:27. Духовна смерть або вічне відділення від Бога в пеклі, а грізним і невіруючим, огидним і вбивцям, і розпусникам, і чарівникам, і ідолопоклонникам, і всім брехунам їхня частка в озері, що палає огнем і сіркою. Це друга смерть. В'явлення 21:8.
то людина відділена від Бога через свій гріх, яке рішення цієї проблеми? Часто думаємо, що рішення є релігія, добрі справи та хороші манери. Але є лише одне рішення від Бога. 3. Ісус Христос – єдиний шлях до неба. Це Божа декларація. Каже йому Ісус: «Я дорога, і правда, і життя, ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене». Іван 14:6. Він повністю заплатив за наші гріхи. Бо і Христос одного разу постраждав за гріхи, праведник за неправедних, щоб привести нас до Бога, будучи убитий тілом, але оживлений духом. 1 Петра 3:18. В ньому ми маємо відкуплення через його кров, прощення гріхів за багатством його благодаті. Ефесянам 1:7. Він має обітницю вічного життя. Хто вірує в Сина, той має життя вічне, а хто не вірує в Сина, той життя не побачить, але гнів Божий перебуває на ньому. Іван 3:36. Бо заплата за гріх – смерть, але дар Божий – життя вічне через Ісуса Христа, Господа нашого. Римлянам 6:23. Нам потрібно вірити в Ісуса Христа, щоб спастися. Наше спасіння відбувається завдяки Божій благодаті через віру в Ісуса Христа. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це дар Божий. Від діл, щоб ніхто не хвалився. Ефесянам 2:8-9. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Римлянам 10:13. Молитва грішника. Моліться про це з вірою: «Господи Ісусе, щиро дякую Тобі за те, що любиш мене. Я зізнаюся, що я грішник і прошу у Вас прощення. Дякую за Твою смерть на хресті, поховання та воскресіння, щоб заплатити за всі мої гріхи. Я довіряю Тобі як своєму Господу і Спасителю. Я приймаю Твій дар вічного життя і віддаю Тобі своє життя. Поможи мені виконувати всі Твої накази і бути приємним в Твоїх очах. Амінь». Якщо ви довіряли Ісусу Христу, з вами сталося наступне: тепер ви маєте вічне життя з Богом. Це воля того, хто послав мене, щоб кожен, хто побачить Сина і увірує в Нього, мав життя вічне. І я воскрешу його останнього дня. Іван 6:40. Усі твої гріхи були оплачені та прощені. Минуле, теперішнє, майбутнє. Але цей чоловік, принісши одну жертву за гріхи навіки, сів по правиці Бога. Євреям 10:12. Нове творіння в очах Бога. Це початок вашого нового життя. Отож, коли хто в Христі, той нове створіння, старе минуло, ось усе стало новим. 2 Коринтян 5:17. Ти став Божою дитиною. А всім, хто прийняв Його, дав владу синами Божими стати тим, хто вірує в ім'я Його. Івана 1:12. Добрі справи не є для нас способом спасіння, а доказом або плодом нашого спасіння. Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив, щоб ми в них ходили. Ефесянам 2:10. Бережи вас Бог,